Порушення вимог пожежної безпеки. Так прокуратура попередньо кваліфікувала трагедію у Луганську. Вибух стався на 6-му поверсі будинку через несправність котла індивідуального опалення. Там повністю знищено 3 квартири. Внаслідок вибуху загинуло 2 людей, ще 17 із різними травмами потрапили до лікарні. Зокрема, 6 перебувають у стаціонарі травматології. Серед них 12-річна дівчинка. Її стан лікарі оцінюють як тяжкий. 5 человек состояние в средней степени тяжести. У одной девочки 12 лет состояние тяжелое. Тяжесть состояния обусловлена тяжелой черепно-мозговой травмой, открытой черепно-мозговой травмой, ушиб головного мозга. Вона знаходиться зараз без сознання. Сім'ї, які залишились без житла, отримали тимчасові помешкання. Усім постраждалим уряд пообіцяв надати матеріальну допомогу. Поки що ж їхнє майно у поруйнованому будинку охороняють міліціонери.